Зберегти історію у музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відзначили майстрів, які долучилися до створення нової експозиції. Зал, присвячений легіону українських січових стрільців, відкрили нещодавно. Серед експонатів тут світлини з приватних колекцій та документи. Та аби повноцінно передати дух епохи, над оформленням історичного простору працювало чимало людей. За півтора місяця активної роботи вдалося досягнути бажаного результату. Слід сказати про те, що після відкриття в нас щоденно по декілька груп учнів та студентів різних навчальних закладів, особливо нашого міста, або інколи приїжджають учні з навчальних закладів з різних громад нашої області для того, щоб пізнати цю історію, відкрити її для себе по-новому. І тому ми хочемо сьогодні відмітити декілька викладачів, які дійсно докладали максимально зусиль для того, щоб цей зал був відкритий і його можна було оглядати, споглядати і відкривати для себе нашу українську історію. Створення вітрин, панелей, оббивка стін тканиною. Велику частину роботи виконали майстри Вищого професійного училища номер 3. Поступило замовлення від музею на такий об'єм робіт. Розцінили, замовили матеріал і на протязі місяця після того, як було оплачено, роботи були виконані. Верхом давали, от зашивали потолки, потім кутники давали для цих, оці кутові шафи робили, потім оці вітрини. Ну, одна фірма робила оці панелі, ми вже їх потім кріпили. Стіни оббивали тканиною, а фотографії вже місцеві чіпали. Долучали до створення масштабної експозиції студентів училища, адже, за словами заступниці директора з навчально-виробничої роботи Лариси Козин, збереження пам'яті про минуле викликає в молодих поколіннях зацікавленість до історії сьогодення. Молодь завжди хоче знати, що вони роблять. Тобто ми завжди, коли долучаємо їх до будь-якого проєкту, чи це такий проєкт, як цей, чи це виготовлення, скажімо, лавок чи стільців для бомбосховищ, ми завжди пояснюємо їм, кому і для чого ми це робимо. Тому що учням обов'язково потрібно знати, що вони є частинкою великої якоїсь справи, яка в чомусь, комусь допомагає. І тому, звичайно, мотивація була дуже висока. За допомогу в побудові експозиції музею колектив училища відзначили подякою, а майстрам вручили монографії про Службу безпеки ОУН. Віталія Кучадрія Аргара, телеканал 402.